Отримати виплату, а не роботу – ось за чим зараз приходять у центри зайнятості безробітні, переконаний голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. Структура, на жаль, в цілому по державі втратила довіру у роботодавців і немає позитивного іміджу у безробітних. Маю надію, що Верховна Рада України до кінця цього року прийме відповідні рішення, і з 2016 року у нас буде створено Національне агентство зайнятості. Чиновник обіцяє, зміниться не лише назва структури, а й її функції та принципи роботи. Першочергово новостворене Нацагентство робитиме короткостроковий аналіз ринку праці, на основі якого створять постійно оновлювану єдину електронну базу вакансій. Такі дослідження в Україні зовсім не проводяться. Звідси й натовпи випускників-юристів та економістів, які щороку поповнюють лави безробітних, та нестача спеціалістів технічного профілю. Також особливу увагу приділятимуть молоді віком до 24 років. Студент матиме право звернутися до роботодавця, піти до нього, працювати якби на перше робоче місце. Воно буде рахуватися як стажування. Підприємство вже буде придивлятися до майбутнього спеціаліста, а в нього вже в запис буде йти в трудові книжці. Якщо роботодавець створить робоче місце для молоді віком від 15 до 24 років, ми плануємо в законодавстві прописати норму, щоб держава певний період часу виплачувала цьому роботодавцю заробітну плату за цього молоду людину. В агентстві зайнятості працюватимуть не лише з безробітними, а й з охочими змінити фах. Для цього посилять напрями навчання та перекваліфікації на ті робочі місця, які мають особливий попит на ринку праці. Тобто усі, хто захоче опанувати нову професію, зможуть навчатися, а потім і стажуватися безпосередньо у майбутнього роботодавця. Клієнтами служби зайнятості на сьогодні є лише безробітні, а в Національному агентстві зайнятості мають бути і безробітні, і зайняті, які на цю хвилину є, наприклад, студенти, люди пенсійного віку, і просто люди, які хочуть отримати нову навичку. Ми хочемо зараз зробити форму підтвердження кваліфікаційних навичок тих людей, які мають відповідну навичку, але не мають відповідного диплому, щоб він швидко міг отримати диплом до місяця-двох часу. В Нацагентстві також активно підтримуватимуть підприємницькі ініціативи вже зареєстрованих безробітних. Для цього на місцях створять спеціальні навчально-ділові та консалтингові центри. У них обіцяють працювати з бізнесменами-початківцями. Та ось чи вдасться втілити задумане в життя, покаже час.